ми з вами отримуємо 10 машин механізованого розмінування для наших підрозділів, а також 100 пікапів для піротехнічних підрозділів ДСНС. Хочу висловити слова вдячності пану послу і всьому українському народу за ту допомогу, яка сьогодні надається нашій державі на цьому шляху боротьби за свою незалежність, за своє майбутнє в цій кровопролитній війні, яку розв'язала проти нас Росія. Сьогоднішня допомога, яка передається Південної Кореї для ДСНС безпосередньо, це надзвичайно великий вклад в очищення нашої території від вибухонебезпечних предметів. На жаль, наша держава сьогодні одна із найзамінованіших територій в світі. І безумовно, ці автомобілі, які сьогодні перед вами, вони будуть слугувати для наших піротехніків, вони будуть слугувати для наших громадян, тому що я впевнений, що ми не одну тисячу квадратних кілометрів зможемо розмінувати завдяки цій техніці. Пане посол, я дякую вам за цю допомогу. З самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України Республіка Корея рішуче засуджує ця збройну агресію, а також долучається до антиросійських санкцій та з самого початку війни надає Україні усю необхідну допомогу, зокрема гуманітарну допомогу. Відносини між Україною та Республікою Корея зміцнюються з огляду на те, що Україна зараз перебуває у дуже важкому становищі. Я хотів би скористатися цією нагодою, щоб висловити свої найглибші співчуття усім жертвам війни, а також невинним цивільним, хто постраждав від мін та вибухових пристроїв. І віддати пошану мужнім та відданим співробітникам ДСНС, що займаються розмінуванням, адже вони, ризикуючи власним життям, працюють заради безпеки народу України. На сам кінець, шановні співробітники ДСНС, ще раз віддаю вам пошану та, будь ласка, бережіть своє життя. Ви виконуєте дуже важливу роботу. Слава Україні! Героям слава!